О Боже наш русий, синьокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом і Богородицею, Тарасом Шевченком і Степаном Бандерою, слава. Привіт, найкращі побажання з Івано-Франківська всім патріотам України. Насилаю я, генерал-капелан УГР Борис Голодюк, Полоцьністер, у 676-му фільмі «Поклик Христа і УПА», куди ми знімаємо 2 січня 2020 року у четвер. І, як завжди, наша щира молитва за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за їхніх рідних і близьких, за їхніх друзів, ранених, полонених, несправедливо в'язнених, за всіх людей Божих, різних націй, різних вір, за навернення їх до єдиного нашого Бога і Спаса, синього русого Ісуса, за молитвами всіх святих, а особливо Матінки Божої, серед них неустанної помічі, ікону, яку ми сьогодні пошановуємо, другий день 19 до 9 числа включно вимовляємо. Ну і дякуємо Богу за погоду, за ласки, благодаті для всіх людей Божих, особливо тих, що є з нашого народу. І віримо, що вже скоро Бог дасть, але, на жаль, після страшних подій, нападу Антихриста Путіна на Київ, у ближчі тижні чи місяці, в січні чи в лютому, воскресіння наших героїв не зробило сонця неба храмів, про що говорить пророцтво за 200 чудохрамів, і дізнаєте, що світ має воскреснути певне число святих, не з гробів, а із сонця неба, і вернуться ті, які найбільш Богу потрібні для України і людей Божих з інших націй над Антихристом Путіним перемоги, вернуться в нових вічно молодих тілах, віком на вигляд до 30 років, і коли в тих людей будуть стріляти, то кулі, снаряди будуть вертати. Слідкує за моїм відеоканалом. Дякую тим, які підписуються, множать наші відео. Ви знаєте, що з 1 січня я, власне, почав знімати 100-серійний фільм «100 промінчиків світла», «Притчі на щодень» Росаріо Гомеса, власне, священика чилійського. Наскільки я розумію, шукав я біографію, на жаль, не знайшов його. Він зібрав притчі невідомих авторів, і, зважаючи на те, що він їх зібрав, що вони йому сподобалися, то можна вважати, що він є співавтор цих притч, бо він, звісно, їх підкоригував. І ця книга видана видавництвом «Свічадо» у 2016 році, в 2015-му вона була підписана до друку, тобто прийшла певна така п'ятирічка, коли люди із того патріотичного християнського греко-католицької церкви видавництва вирішили, що та книга особливо має певний заряд світла, добра, віри, надії, любові. І Пресвята Божа Мати благословила мене саме ту книгу читати, Ісус і Україну нашу неньку, саме до свого дня народження, до 9 березня 2020 року, мав би очолити нарешті наславний гетьман і король Тарас Григорович Шевченко, який вперше сказав, що він керує всіма українцями через тіло святого нашого великого юного праведника, який прожив всього 22 роки, Степана Навроцького, день народження якого, власне, вчора мали би згадати побожні люди. На жаль, це зробили тільки ми. І, власне, у першій серії фільму «Притчі Росаріо Гомеса і пророцтва УПА» я розповів за цього нашого славного святого. І прошу подивитися ще пошуком на Гуглі новини про нього і як він загинув у 1944 році і як саме на Різдво
Через нього говорили особливі наші святі, серед них Тарас Шевченко, і він сказав, що моліться, щоб скоріше сталося, власне, по Божій волі спасіння України, щоб воскресли герої святі, згідно глави 20-ї, не з гробів, а з небес, глави 20-ї Откровення Івана Богослова, і щоб він з Богом допоміг здобути перемогу тим людям, які будуть протистояти Антихристу, який має вийти з Москви, і центр боротьби буде Україна, а Україна буде єднатися саме навколо Івано-Франківська, тому що саме в нашу область має зійти чудо-храм, з якого воскресне, зійдуть 77 чудо-храмів, з яких воскресло 77 тисяч святих, а вони стануть колом навколо золотого Божого міста 12-кілометрового шириною, довжиною, висотою, описаного в 25 главі Откровення Івана Богослова, як Новий Єрусалим. Це місто має стати між моїм рідним селом, що поруч Франківська на захід сонця Завізя, і селом Степана Бандери, яке на захід сонця від Франківська, і через 25 кілометрів через Божий ліс, так, напряму. І водночас на схід сонця від міста Калуша, яке ми називаємо, так як Бог і Божа Мати кажуть, Бандерівськом. Ну, на жаль, не всі патріоти українські вимагають, щоб так то місто перейменувало, як Бог прийде, так воно і буде. І саме прізвище Бандера означає Боже знамення. І не випадково, що перший день кожного року ми згадуємо цього нашого великого, славного, святого героя і християнина УГКЦ, який був даром Божим, вимоленим саме священничої родини, ви знаєте, і саме прізвище Бандера означає Боже знамення. І вчора я особливо дякую тим людям, які, як могли, пошанували нашого славного провідника. І особливо дякую тим, які говорили за пророцтво УПА і закликали йти молитися біля Страсного Христа України напроти будинку номер 15 вулиці Степана Бандери, і на якому є тризуб, як символ України, яку хочуть розпнути як Христа. І Мати Божа Свята саме цього року буде 25 років, як вона сказала, страшне пророцтво, яке було підтверджено багатьма фактами подальших подій, що Україну все більше будуть робити не християнську, не українську, будуть розпинати, убивати наших патріотів, силу нашої нації будуть зменшувати. І буде такий час, що власне людям буде повідомлено, що Україна є неуспішний проект, і що її треба розбити на кілька держав, щоб, бо самі українці, такі сякі, не хочуть смиритися. Там іде громадянська війна, внутрішній конфлікт, і треба розвести ці ворогуючі сторони, або знищити націоналістів, які, власне, екстремістів, які на вигляд, на роздуми глобалістів-сатанистів, як ми називаємо, а більшість людей каже, що впливових діячів цього світу і авторитетних, власне, політиків, значить, роблять погані вчинки, і за це їх треба або, власне, ізолювати по тюрмах, що ви знаєте, зараз переінакшується подвиг майданців, що вже з них починають кричати, що вони такі-сякі, нібито когось там були запроданці. Не совість ними керувала, не почуття, ті святі, які із роду в рід українці передавали, значить, козацької нескореної боротьби за щастя, волю і кращу долю нашої нації. А нібито їм там доляри платили, нібито їх там спокусили, задурили, і ось вони такі-сякі, ще й інших до того агітували, і, власне, вони винні, що нібито війна почалась. Не Антихрист Путін, Богом проклятий,
наші патріоти. Ну і ті ситуації, звісно, що Бог є правда, і Бог прийде, Ісус наш, і правдиві люди переможуть, і залишаться в цьому світі жити тільки праведні Божі діти.